Тепер так виглядає ящик з-під боєприпасів української армії, який привезли дніпропетровські волонтери з передової. Майстриня Ірина Манейло, яка 30 років займається петриківським розписом, за тиждень зробила з нього справжній шедевр. Жінка ані трохи не вагалася, коли дізналася, для яких потреб то потрібно. За роботу не взяла ні копійки. Ну, щоб допомогти хоч що-небудь. Був самий син, є й онук. Збирати гроші на потреби армії дедалі важче, кажуть волонтери. Ідею розмалювати ящика з-під боєприпасів підказали самі бійці. Та віддали порожнього від гранати F1. Внутрі ми вирішили залишити все, як є. Вот, ну, скажем так, это все оригинально, тут какие-то остались еще надписи, маркировки, ну, это уже, фактически, это уже история, сегодняшняя история. Розписаний Петриківкою ящик волонтери виставили на український інтернет-аукціон. Хочуть виручити за нього щонайменше 2000 гривень. Гроші збирають на автомобіль швидкої допомоги для бійців 93-ї механізованої бригади. Ми сподіваємося, що, ну, як можна більше виручити, тому що ребятам очень нужны деньги для покупки скорой помощи. Результати торгів волонтери готові оприлюднити і прозвітувати за кожну копійчину. Нині ж вони попросили майстриню підготувати ще один лот, розписаний у неповторному петриківському стилі.